Прикарпаття заливає кілька дамб у зоні ризику. Авіакатастрофа в Шереметьєво. 41 смерть через удар з блискавки. Операція «Вакцинація». У Німеччині планують штрафувати за відмову від щеплень. Говоримо про події, якими почався новий тиждень. Я Ольга Бондарчук. Добрий вечір. На Прикарпатті злетів у річку автомобілі з туристами. Троє людей загинули. Це керівник групи і дві жінки. Ще 11 травмовані. Їх доправили до місцевої лікарні. Трагедія сталася у селі Бистрець Верховинського району. За попередньою інформацією, у вантажному автомобілі їхали 23 туристи з Білорусі і місцевий водій. Група мала здійснити сплав річкою і прямувала до місця призначення. З невстановлених поки що причин машина злетіла з 40-метрового урвища в річку Чорний Черемош. На момент падіння автомобіля 16 людей самотужки врятувались, вистрибнувши з автомобіля під час падіння. Решта людей впали разом з автомобілем в річку. Автомобіль впав саме якраз кабіною донизу. Автомобіль за допомогою технічних засобів було поставлено на колеса, і тоді вже виявлено тіла трьох загиблих людей в салоні. На Прикарпатті переводнені гірські ріки заливають сільські обійстя, руйнують дамби та мости. За прогнозами синоптиків, опади триватимуть і далі. На річках басейну Пруту очікують підняття рівня води до метра. Докладніше про ситуацію наші кореспонденти. Жителі села Березівка вже кілька днів живуть, як на пороховій бочці. Стрімкий потік річки Бистриці над Вернянською зруйнував 90 метрів узбережжя. Ще кілька годин, кажуть люди, і вода бринула на садиби. І на очах такого підбирала, берег ловився. А що, то і шутер. Берег ловився, і вода. І ще якась година, дві, якби не прийшли, мішки не кинули, не підкріпили дамбу, так вода вже була, пішла на себе. Рятувати піщану дамбу збіглося все село. Люди несли мішки з піском та щебнем, щоб зупинити руйнування. Хлопці загружали, шуфлу загружали в мішки, жінки тримали. Одні тримали, одні в'їзали. Хто сильніший, той кігав тачку. От голова сільської ради Петрович Івара кігав тачку, бо він найдовший. Кігав тачку і туди у воду кидав. Нині на березі працює аварійна бригада. У сільській раді постановили запровадити для жителів обов'язкові громадські роботи. На відновленні дамби кожен селянин тепер має відпрацювати щонайменше 3 години. Безоплатно. Ви самі зголосилися? Га. Саме. Бо вода дамбу зриває. Щоб зупинити руйнування піщаної дамби, потрібно 1,5 мільйона гривень, підрахували сільраді. Наразі є 1 мільйон, виділив Івано-Франківськ. Адже в разі серйознішої руйнації обласний центр теж може постраждати. Якщо бачите прорив дамби, буде це якраз оця половина села, 1/4 села, поміри так звані, оці всі хати і напрямку Чернігівський водоканал, ну і само собою постраждає і місто Івано-Франківськ. Чому? Тому що якщо прорве воду, вода піде через Чернігів, піде на оте озеро, де беруть воду місто. Нині в області під загрозою руйнування ще кілька дамб. Для відновлення всіх знадобиться щонайменше 120 мільйонів гривень. Найбільш критична ситуація на 3 дамбах в селі Березівка, в селі Підлісся і в селі Борщів. Відбувся підмив. Існує загроза при подальшому піднятті рівнів води, подальша руйнація зазначених дамб. Через стихію в селі Довге Каловське впав міст через річку Чечва. Дві секції просіли ще торік у липні. Тепер вода знесла переправу повністю. У соцмережах люди нарікають, від літа ніхто навіть не брався за ремонт. Жанна Дучак, Зіновій Автанас, новини, телеканал Інтер, Івано-Франківська область. Від сьогодні операцію об'єднаних сил очолює новий командувач. Сергія Неєва замінив генерал-лейтенант Олександр Сирський. Це не дуже відомий загалом офіцер, який пройшов усі командні посади – від командира зводу до заступника начальника Генерального штабу Збройних сил. Спочатку війни командував одним із секторів тоді ще антитерористичної операції. Між тим, на сході країни сьогодні зранку окупанти поновили обстріли наших позицій неподалік Новозванівки. Били з мінометів 120-го калібру, як і попередньої доби, з боку окупованого селища Калинове. Напередодні ж ворог 11 разів порушував режим тиші. Під ворожими обстрілами опинилися позиції об'єднаних сил біля Новоолександрівки, Кримського, Павлополя та Лебединського. В українському війську без втрат. Про ситуацію на ділянці поблизу Мар'їнки Ігор Левинок. Зараз в зеленці просто там так їх не видно, і вони активувалися дуже сильно.
Весна. Усе довкола зеленіє. Утім, армійців на передових позиціях то не надто тішить. Адже це ідеальний період для роботи снайперів. Були втрати від пулі снайпера. Мар'їнка – містечко, через яке пролягає лінія розмежування. Гаряча точка на фронтовій мапі, звідки найчастіше надходять повідомлення про вбитих і поранених від куль ворожих стрільців. Їм досить зручно тут працювати, тут досить короткі відстані між противником і нами. І вони використовують певні складки місцевості та погоду. Днями у Мар'їнці снайпер окупантів застрелив 50-річного бійця. У штабі операції об'єднаних сил запевняють, жодна смерть українського солдата не залишиться без покарання. Якщо хто-нібудь із бойців ВСУ, будь-який боєць на лінії розміщення погибає, туди автоматично відправляється рекогносцировочна група, яка виясняє обставини. І група вже готується. Якщо буде підтвердження, що це снайпер, група видвигається туди немедленно. Це спецпризначенці з підрозділу контрснайперської боротьби. Еліта українського війська і гроза ворожих стрільців. Хлопці кажуть, для кожного любителя або ж професіонала, який стріляє в українських бійців, куля теж знайдеться. З таким обладнанням ефективність контрснайперської групи, якщо ми приїжджаємо туди і снайпер там є, процентів 80-85, це точно ми його можемо виявити і знищити з будь-якого системи вооружения. Наші бійці розповідають, найнебезпечніші снайпери, які приїздять до України з-за поребрика. Кажуть, мати справу з такими доводиться часто. Ми знаємо, по яким містам вони їздять, і постійно тримаємо руку на пульсі цих міст. Мар'їнка входить в їх число. Ми не займаємося там перестрілкою якихось автоматчиків, там, пулеметчиків, ще кого-то. Наша задача іменно цих вредителей виявити і знищити. Вони применяють всі найдерзкі, найотвратительні способи для того, щоб виявити нас. Огидні способи – це коли ворожі стрільці намагаються виявити супротивника на живця. Нерідко в ролі такого живця використовують українських полонених. Виманюють, думають, що будуть стріляти. Але дуже удивляються, коли не стріляють. Тобто, ну, оптика все-таки дозволяє побачити. Натомість дуелі з українськими снайперами для окупантів не раз ставали останніми. Дуже багато підтверджень по перехватам, по іншим явним признакам, що снайпер з цієї сторони буває знищений. І після кожного такого повідомлення солдати в окопах зітхають з полегшенням. А це звичайні піхотинці, які несуть на своїх плечах тягар війни. І сьогодні вперше відзначають своє професійне свято. Дуже я щасливий, що впроваджуються нові військові традиції. Всі роди Збройних сил працюють на звичайного піхотинця, який сидить в окопі. Він це в одному плані комусь відчуває, в іншому, можливо, ні. Але всі працюють на звичайного солдата, який сидить в піхоті. З Донецької області Ігор Левинок, Вадим Ривун, Віталій Юденко. Новини, телеканал «Інтер». 41 людина загинула в авіакатастрофі російського літака у московському Шереметьєво. Серед постраждалих – одна українка. Вона у місцевій лікарні. За неофіційною версією, причиною трагедії стала блискавка, яка влучила в авіасудно. Хронологія подій далі в сюжеті. Через 25 хвилин після злету суперджет 100 екстрено сів у Шереметьєво. З літною смугою він мчав уже охоплений полум'ям. Причину займання з'ясовують. За словами пасажирів, у лайнер влучила блискавка. Це підтвердив і командир авіасудна. Після цього відмовила апаратура. Борт втратив зв'язок з диспетчерами. З огляду на траєкторію, на посадку лайнер намагався зайти двічі. Коли суперджет жорстко торкнувся землі, двічі підскочив, вдарився носом і втратив шасі. Потім спалахнув. Пізніше стало відомо, пілоти не скинули пальне. Так зазвичай роблять, щоб зменшити вагу літака і спростити приземлення. Люди спускалися надувним трапом. Евакуацію провели за 55 секунд, тоді як норма – півтори хвилини. Дуже благодаря стюардесу я залишився жити. Дівчатки стояли в приміщенні, де був газ, де було темно, де було найвисока температура, вони оттуда витаскували людей. Один із бортпровідників до останнього витягав пасажирів із охопленої вогнем хвостової частини. Він загинув від отруєння чадним газом. На борту самолета находилось 73 пасажира и 5 членов экипажа.
В настоящее время 28 пассажиров находятся в терминале аэропорта. С ними, как я уже сказала, работают следователи и психологи. Тяжесть состояния в основном определяется термоингаляционной травмой и отравлением продуктами горения. Кроме того, у пациентов есть множественные травмы, в том числе и туловища, рук, ног. Нині роботу Шереметьєво відновили. Родинам загиблих і постраждалим пообіцяли компенсацію. У Мурманську, куди прямував літак, оголосили триденну жалобу. Анна Філь, новини, телеканал «Інтер». У Харкові поліцейський дістав тяжкі поранення в стрілянині, причому майор поліції був у цивільному і чомусь опинився за кермом чужої машини. Деталі у Світлани Шекер. Постріли у дворі житлового будинку, що на проспекті Перемоги, пролунали близько 8 ранку. В очевидців є кілька версій стрілянини. За словами одних, усе сталося через те, що водій іномарки виїхав на тротуар, а пішохід зробив йому зауваження. Зробив йому замечання. Тот там, може, матом відреагував. І проходящий достав пістолет, почав стріляти прямо по водителю, тобто в вікно. Розбив стекло, потім достав його ще два вистріли в лицо, прямо в лицо. Пораненого водія, за словами очевидців, чоловік витяг із машини і покинув. Бабушкин огород, виходить, і він оставив водителя, виходить, прямо тут, кинув його в крові всього. Все. У сусідньому кіоску розповідають іншу версію. Мовляв, чоловік, який стріляв, вранці вийшов до своєї автівки і побачив, що в ній хтось сидить і заводить двигун. Він підбіжав, у мене, говорить, окошко було відкрите. Він говорить, я говорю, виходи, а він вже почав їхати, і він в нього стріляв. Швидку пораненому викликали перехожі. У тяжкому стані чоловіка доправили до лікарні. Це пневматична зброя. З'ясувалося, що перероблений пістолет «Флабер». Поранення були в області голова, шия, тулуб, поперековий відділ. Пораненому вже зробили дві операції. Він у реанімації. Правоохоронці кажуть, це співробітник поліції, майор, йому 35 років. Чому зав'язався конфлікт, поки що не з'ясували. Атестований і з 15-го року, тобто створення поліції, він працює у лавах поліції Харківської області. Він знаходився поза службою, без зброї, без однострою. Затриманому стрільцю 41 рік. Зараз він свідчить у поліції. Правоохоронці розслідують справу за статтею хуліганство із застосуванням зброї. Винному загрожує до 7 років ув'язнення. Світлана Шекера, Олександр Яновський, новини, телеканал «Інтер», Харків. Журналіст-розслідувач Вадим Комаров залишається у вкрай тяжкому стані. В суботу його жорстоко побили в самісінькому центрі Черкас. Ми вже розповідали про цей жахливий напад. Знайомі та рідні пов'язують його з професійною діяльністю Вадима. Кого підозрюють, розповість Станіслав Кухарчук. Ось так непритомного Вадима Комарова медики везли на операцію. Майже 2 години хірурги видаляли з рани на голові уламки кісток, а потім були змушені ввести чоловіка в медикаментозну кому. До Вадима не пускають навіть рідних. Лікарі кажуть, його стан досі критичний. Після такої травми летальність складає десь порядка 50-60%. У пацієнта 3 рани на голові зафіксовано, і одна з них, на жаль, виникла така вкрай тяжка. Травма, припущення моє, була нанесена тупим граненим предметом. Непритомного Вадима в суботу зранку знайшли випадкові перехожі, які викликали швидку. Чоловік лежав у калюжі крові на тротуарі в центрі міста. Навіть рясні дощі не змогли змити пляму крові на місці нападу на Вадима Комарова. Рівно 9:24 він із покупками повертався з центрального ринку. І, за словами дружини, після цього мав намір зайти до головного управління Нацполіції. Але не дійшов туди якихось 500 метрів. Саме на цьому місці журналістові завдали 3 потужні удари по голові. Попри жвавий рух на цій вулиці, свідків, які бачили нападника, поки що не знайшли. У тому, що замах на журналіста скоєно на замовлення, його колега Валерій Макеєв навіть не сумнівається. Каже, останні роки Комаров різко критикував діяльність деяких міських чиновників. А напередодні замаху навіть анонсував оприлюднення якихось викривальних записів. Це було пов'язане з його професійною діяльністю. Те, що, як ви знаєте,
жодних речей в нього викрадено не було, там не було що особливо викрадати. З іншого боку, що підстави, то і резонансні справи, які він розслідував, що він публікував, то їх було досить, щоб комусь насолити. У день нападу поліція відкрила кримінальне провадження за статтею «Умисні тяжкі тілесні ушкодження». Щоправда, наступного дня статтю перекваліфікували як замах на умисне вбивство. Слідство зараз працює в активній фазі, тобто встановлює і свідків, і очевидців події, збирає повну ту інформацію, щоб для встановлення особи чи осіб, які вчинили дане кримінальне правопорушення. Правоохоронці просять усіх, хто був очевидцем нападу на журналіста, не зволікати та звернутись до поліції. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, новини телеканал Інтер, Черкаси. Откровення від Помпео. Держсекретар США зробив кілька різких заяв щодо Венесуели, які вже викликали бурхливу реакцію світу. Головний дипломат Америки сам напросився на ефір двох телеканалів напередодні зустрічі з російським міністром закордонних справ. Про що говорив, розповість мій колега Дмитро Анопченко. Держсекретар Помпео напередодні з'явився в ефірі одразу двох американських телеканалів. Він приїхав не тільки на Fox News, який традиційно ще з часів виборчих перегонів підтримує Трампа і його адміністрацію, але з'явився він і на ABC. Було зрозуміло, що там розмова не буде компліментарною. Це був прямий ефір, два ексклюзивні інтерв'ю. І як зізналися мені самі телевізійники, це була ініціатива глави Держдепу приїхати і поговорити. Тобто йому було що сказати і глядачам, і всій Америці. Головні меседжі про Венесуелу. Це те, заради чого інтерв'ю, схоже, і призначали. Помпео каже, свою майбутню зустріч із російським міністром Лавровим присвятить, зокрема, обговоренню ситуації в країні, охопленій протестами. І питанню, чому і як Москва має звідти піти. Точніше, як він сказав, забиратися геть. Президент вже заявив, росіяни повинні забратися геть звідти. Я збираюся зустрітися з міністром Лавровим за кілька днів. У нас буде багато дискусій з приводу цього. Наша мета зрозуміла, ми хочемо, щоб іранці пішли, щоб росіяни пішли і щоб кубинці пішли звідти. З'явившись згодом в іншій студії, Помпео знову наголошує, Росії таки доведеться згорнути свою присутність у Венесуелі. І ця позиція Вашингтона принципова, поступок не буде. Росіянам таки доведеться піти, така наша позиція, і вона лишається незмінною. Новини з Каракаса поки що не втішні для Америки. Лідер опозиції визнав, що друга спроба усунути Мадуро провалилася, він переоцінив свої сили і таки не отримав допомоги військових. Водночас від Гуайдо вперше пролунав меседж, мовляв, парламент прийме американську військову допомогу в поваленні режиму, якщо Штати її запропонують. Що це? Його особисте бажання чи план Вашингтона, для якого готують ґрунт? Відповідаючи на пряме запитання, держсекретар визнав, військовий варіант не виключає, більше того, відпрацьовує. Американське воєнне вторгнення у Венесуелу – це реальний сценарій? Жодних сумнівів, ми розглядаємо всі варіанти і до такого теж готові. Ми готуємо для президента такий план. І якщо ситуація погіршиться, ми відреагуємо рішуче. Звісно ж, кожен ведучий намагався отримати від очільника Держдепу ще якісь меседжі. Від питання про можливість саміту між Трампом і Путіним Помпео дипломатично ухилився, сказавши «не знаю, ще побачимо». Щодо КНДР сказав, навіть попри недавній новий ракетний запуск – у переговорах із Кімом є шлях вперед. І дуже скоро чергова дискусія. Іноземне втручання в американські вибори 2020 року чиновник вважає ймовірним і обіцяє жорстку відповідь, якщо хтось на це знову наважиться. Але все це вже було другорядним на фоні заяви, заради якої Майк Помпео і попросив організувати йому ефіри. Погрожуючи ще більшим погіршенням взаємин, Вашингтон вимагає від Москви поступитися в питанні Венесуели і не втручатися, якщо Америка таки наважиться на силовий варіант. З Вашингтона Дмитро Анопченко, Сергій Дубінін, Американське бюро телеканалу «Інтер». Після великодніх терактів влада Шрі-Ланки видворила з країни понад 600 іноземців. Майже 200 з них – ісламські проповідники та релігійні діячі. В МЗС Шрі-Ланки наголосили, що ці священнослужителі в'їхали в країну легально, але термін дії їхніх віз сплив. Крім того, після серії вибухів на острові запровадили обмеження щодо перебування в країні певних категорій релігійних діячів. У відомстві запевнили, що не мають нічого проти проповідників, однак надалі будуть до них більш пильними.
Тереза Мей таємно обговорює повторний референдум щодо Брекзиту. Про це дізналася британська преса. За інформацією видання Daily Telegraph, прем'єрка провела засідання, на якому розглядали можливі дії уряду, в разі якщо парламентарі підтримують ідею повторного волевиявлення. Джерела газети підкреслили, до референдуму може дійти, якщо не вдасться погодити угоду, яку пропонує Тереза Мей. На Даунінг-стріт інформацію про засідання заперечують. Французькі євроскептики на чолі з Марін Ле Пен збирають великий альянс на вибори до Європарламенту, щоб, як сказала сама лідерка, покласти край європейським казкам. Між тим, популярність цієї партії за останніми опитуваннями тепер вища, ніж у президента Макрона. То яким буде розподіл сил у новому Європарламенті? Прогноз від Олени Обрамович. Євроскептикам час об'єднуватися. З таким закликом приїхала до Брюсселя Марін Ле Пен. Час сприятливий, як ніколи. Ще пак, в себе у Франції її політична сила на тлі падіння популярності Еммануеля Макрона вперше пробилась уперед і очолює останні рейтинги уподобань на європейських виборах. При владі праві сили зараз і в Австрії, Італії, Угорщині та Польщі. І праві Бельгії, і так само німецькі друзі з альтернативи Німеччини зголосилися взяти участь у великій групі, як і Народна партія Данії та Чесні Фіни, як і представники зі Словаччини та Естонії, якщо ми не змінимо радикально сьогочасну структуру Європи. Інтереси націй мають бути на першому місці, а з міграцією варто вести жорстку боротьбу. Такі основні принципи змін, які пропагує Ле Пен. Сподівається заручитися і підтримкою угорського прем'єра Віктора Орбана та лідера польської керівної партії Ярослава Качинського. Навіть за умови різних поглядів на деякі питання. Якщо Польща не хоче мати тісні дипломатичні стосунки з Росією, ніхто її до цього не змушує. Але якщо Італія та Франція воліють стратегічно зблизитися з Росією, ми маємо на це право. В Орбана та Качинського наразі не найтепліші стосунки з Брюсселем. Проти Польщі Єврокомісія хоче запровадити санкції за недемократичні зміни судового законодавства. А участь партії Орбана в найбільшій політичній силі ЄС, Європейській народній партії, тимчасово зупинили. Тож угорський прем'єр наразі подумує приєднатися до альянсу правих. Ліві партії зазвичай промігрантські, а праві – антимігрантські. Такий розклад сил, оскільки Європейська народна партія не одностайна щодо цього питання, ми б могли приєднатися до правих сил. Не квапиться Віктор Орбан із вибором, бо демократичні сили в будь-якому разі мають більшість на європейських виборах. Проте доля правих, за опитуваннями, цього року зросте. І вони, можливо, навіть зможуть впливати на порядок денний. З Брюсселя Олена Абрамович, Іван Єрмаков. Новини. Європейський бюро телеканалу «Інтер». У Німеччині хочуть запровадити обов'язкові щеплення від кору для дітей і підлітків і штрафувати батьків, які відмовляються від вакцинації. Відповідний законопроект вже розробило Міністерство охорони здоров'я. Тетяна Логунова розкаже докладніше. До цього берлінського садка дітей приймають без будь-яких додаткових перевірок. Втім, з липня наступного року батьків проситимуть показати паспорт вакцинації і довести, що в дитини є щеплення від кору. У разі його відсутності малечу до закладу не пускатимуть. Відповідний законопроект розробило Міністерство охорони здоров'я країни і розділило батьків і вихователів на два табори – прихильників і противників примусової вакцинації. Я б не хотів потім, коли моя дитина занедужує, звинувачувати себе в тому, що я, дорослий, вирішив, нібито щеплення не потрібне. Йдеться ж не про моє здоров'я. За мене теж свого часу вирішили батьки, і зі мною все було гаразд. Я думаю, так не можна. Виходить, позиція держави, ніби людина сама не може прийняти рішення і взяти на себе відповідальність. Як на мене, політики повинні запитати, чому люди відмовляються вакцинувати дітей. Можливо, є проблеми з інформуванням і роз'ясненням. Вакцинувати від кору міністр охорони здоров'я радить і всіх школярів. А оскільки заборонити учням відвідувати школу німецький закон не дозволяє, Єн Шпан пропонує штрафувати батьків, які відмовилися від щеплення, на 2,5 тисячі євро. Окрім дітей і підлітків, законопроект передбачає обов'язкову вакцинацію дорослих, які працюють у дитсадках і школах, від вихователів і вчителів до прибиральниць. Тобто щеплення повинні зробити всі співробітники, які контактують з дітьми.
Мета законопроекту – запобігти спалахам кору і забезпечити так званий колективний імунітет. Тобто, коли в країні щеплені 95% населення. У Німеччині ж наразі від кору вакциновані 93% дітей. Вакцинуючи якомога більше людей, ми захищаємо найуразливіших малюків, яким ще не можна робити щеплення, тих, кому вакцинація взагалі протипоказана. Ризик зараження знижується, якщо вони перебувають у середовищі вакцинованих людей. Очікується, що Бундестаг розгляне цей законопроект восени. Тетяна Логунова, Геннадія Нікієнко. Новини німецьке бюро телеканалу «Інтер». Меган Маркл народила хлопчика. Новий член королівської родини вагою 3 кілограми 200 грамів з'явився на світ сьогодні о 5:30 ранку. І всупереч королівській традиції пропологи повідомили лише по обіді. Традиційної фотосесії на сходинках лікарні теж не буде. Разом молода сім'я планує з'явитися на публіці лише за кілька днів. Де народжує герцогиня, тримали у секреті. Найімовірніше, пологи відбувалися вдома у фрогморському котеджі у Віндзорі. Новоспечений батько, принц Гаррі, повідомив, що мама і немовля почуваються добре. Це найдивовижніший досвід у моєму житті. Я навіть не уявляю, як жінкам вдається творити такі дива. Це просто за межами мого розуміння. Ми з Меган надзвичайно щасливі і дуже вдячні всім, хто дарував нам свою любов та підтримку. Ну, я дякую вам за вашу увагу і завершу випуск. Гарного вечора і до завтра.